Привет, народ! Думаю, якщо побачить мене хлопці Elite Select, подивіться, яка ваша класна кукуруза зійшла. Мама Юля сіяла. Все круто. І в нас дуже мало хімії. Взагалі хімії немає. Все цапочкою обробиться і все буде круто. Коротше, ми сіяли 28 квітня. Сьогодні в нас є. Зараз подивлюся. Тридцяте число. Самі посчитайте. Як ми сіяли тут кукурузу, казали хлопці з Elite Select. Якщо дивляться хлопці з цього, то вам великий привіт. Дивіться, яка штука класна зійшла. І зараз, як ми сіяли, вони казали, щоб ночі була температура хоча б 10 градусів. Зараз бачу, продають. Зараз передають навіть 7 градусів вночі, уявляєте? Немає крусти. Подивіться, яка справа картошка. One second, нахилю камеру. Отак. Чередує картошка справа, зліва кукуруза. Хлопці, Elite Select, дуже дякую вам. Взагалі кукуруза супер. Зійшла 99,99. То вчора дивився і раніше мої відео. Коротше, байкера були. Сьогодні відходимо, пиво п'ємо. Подивіться, яка красота. У нас, в мене тітка, коротше, посіяла, їздила млином і купила кукурудзу. І там ні хрен да ні хрена. Якщо дивляться ці хлопці, я ще вас візьму на другий рік, на три рядка. Можна? Дякую. Всім пока.